так виглядає в'їзд в палаточний городок. І ось тут є такий вказівник кемпінг. Добро пожаловать в палаточний городок. І сюди ми вчора заїхали. По тій дорозі ми йшли до Наталка, їхали, верніше сюди, завернули і тут стоїмо там далі. А зараз відправляємося трошки в село. По суті, уся Рибаківка розмістилася на одній центральній вулиці, яка тягнеться вздовж узбережжя. По обидві сторони розмістилося безліч санаторіїв та баз відпочинку. Зараз ми прямуємо з окраїни в сторону центра, де розмістився місцевий базарчик. І по ходу сподіваємося десь перекусити. Сімейні бази. Але бачиш, для дітей купа всяких каруселів та для сім'ї зроблено. Ось такі у нас стіни. Перша отака сидить. Так. Я тут є. Плотно пообідавши, ми продовжили екскурсію по Рибаківці. Тут, як і в інших курортних містечках, усе заточено під туристів та віддихаючих. Є достатньо їдалень, кафешок та ресторанів. Скільки стоїть? 50 гривень. Усе необхідне для відпочинку та харчування можна придбати на місцевому базарчику. Ціни на продукти більш доступні. В принципі, не дуже дорожчі, ніж і у нас. Что вас интересует? Спрашивайте, ребята. Вино и чай. 55-50. Відпочинок в палатках дуже цікавий, але має певні особливості. Наприклад, на даній стоянці в Сосновій Рощі живе безліч мурашок, які інколи дошкуляють, лізучи вся і всюди. Але ця проблема легко вирішується за допомогою чудодійного порошка, який можна придбати на даному базарчику. Що ти не купила? Наше спасіння. Що це? 10 гривень. Порошок, від морошок. Звісно, Це було більше взяти. Два? Та ні, це не так. Тут лялька продавається. Ти куди вертаєшся? Зараз трошки нічної зйомки. Вже звечеріло. Минув один день, як ми в Рибаківці, в кемпінгу, автокемпінгу. І от зараз вечір вже минуло. Я так біля 10 години вечора вже. Ось там видніється, це таке місцеве невеличке кафе прямо тут автокемпінгу, де можна придбати і водичку, морозиво, там, каву таке, всякі дрібниці. Ну і тут стоїмо ми, а там видніється, якщо видно, Наталка вийшла, там наш мотоцикл, палатка там стоїть. Там далі видніються інші палатки. Ось тут наш мотоцикл, там сусіди приїхали нові, а там навколо всюди палатки. Всюди навколо палатки, люди віддихають.
Там палатки. Отже, ми другий день вже в нашому кемпінгу. Відпочиваємо. Вже 2 дні. Кажуть, трошки приїхали в інше місце. Тут удобніше, тому що гарна тінь. Зараз готуємо обід. Так, варить там гречку. Як кажуть, наш моцик теж щастя витримав нашу подорож. Прийшли ми 820 кілометрів з дому. В принципі, все нормально, все витримало. Єдине тільки от, як кажуть, потеря. Це ось відвалився наш передній, як кажуть, болотник. Пластмаса від вібрації, це трошки нагрузив, важке вийшло з цією гумою. І от від вібрації воно відламалося. Прийшлося доломити, відірвати це. Як кажуть, цю штуку. Це єдина потеря. А так все нормально. Бокові сумки теж витримали нормально. Там, до речі, дуже багато речей вміщається. В бокових сумках і в мене там є в кожній з бокових сумок по 2 літри води йде. Також там всі ключі, запчастини, тент від мотоцикла, тент запасний такий загальний. Цей штатив, що від камери там їде, також різні рукавиці, технічні такі. І ще плюс до того там це в основних відділеннях. А спереді там ще їде і масло мотоцикла, і тормозна жидкість, і олія для нас їде. Як кажуть, багато всього. І насос там є теж з того боку. І запчастини. Може тут. Так. Дуже багато речей запхали ми туди, в бокові сумки, які нас дуже сильно виручили. А тут ззаді вже їдуть наші речі, палатка, кофри, спальники і так далі. Тобто тут в Рибаковці ми вже освоїлися досить добре, гарне місце у нас тут. Як я вже казав, дуже близько туалет, і душові, і вода, все рядом. Коштує це все удовольствие 120 гривень за сутку. З мотоцикла з нас двоїх. Саме цікаво, що 2 дні до цього ще, до нашого приїзду, то було мотоцикл 70 гривень всього на всього. А машину 120. Тепер це все подвоїлося. Мотоцикл 120, машина 240 вже. В зв'язку з тим, що, як кажуть, за неділі тут все було забито повністю. Кажуть, було дуже багато людей, машин. І тому власник вирішив підняти ціну, щоб трохи розгрузити територію. Так що ми попали зразу на нові ціни, але все одно це терпимо, в принципі, 110 гривень. Тут досить удобно, пляж чистять, прибирають, туалети теж миють постійно. Вода прісна з артезіанської скважини. Ті гарні тут сосни, територія теж прибирається, чудове місце. Нам сподобалось, так що ми вирішили ще один день тут залишитися довше. Планували 2 дні, тепер залишаємося ще на завтра, на 3-й день. А потім вже вирушимо, подивимося, для порівняння поїдемо ще в курортне, а потім, можливо, ще в Лебедівку. І подивимося, порівняємо просто. Лебедівку їхати не буде. Отак дуже проти. Значить, ми лишимо в курортному, я сам скочу подивитися на Лебедівку, хоча б на деньок. Море теж, до речі, тут досить таке мілке. Таке відносно прозорість води така бажає кращого, тож буває частіше. Це видно від погоди, залежить від течії, від того всього. Зранку була така менш-більш нормальна на 1,5-метровій глибині, якщо стою по груди, то пальці, в принципі, видно в воді, там, якщо на глибині. Тут більш мутна біля берега. Але цікаво, що пляж дуже такий, вірніше, водичка так повільно дуже заходить в воду, так що, щоб зайти по шию у воду, то десь треба йти 200 метрів. Поступово так знижується, так що для дітей, для тих, хто не вміє плавати, дуже такий хороший пляж. Тут не топиться однозначно. Що, так більш всього нам підійшло. І ціни відносно були ми вчора, обідали в столові, в одну зайшли там дуже дорого, все було ресторанські ціни, зайшли в іншу, досить дешево. Там гарнір буквально там
25-30 гривень. Відбивні там щось по скільки відбивні були по скільки. По 40 гривень, щось неселих. Одним словом, ми взяли 2 гарніра, ну там картошка фрі була з кетчупом. Взяли 2 відбивні, взяли салат такий з руки помідорів, взяли сок такий літровий, гарний, мультивітамінний. Все це разом винесло, що там 180 гривень, по-моєму, так? 180 гривень заплатили за двоїх, так що терпимо, в принципі. Можна харчуватися і в столовах. Сьогодні ми ще плануємо в піти, там ще інше є столова, пише, що якісь дешеві ціни. То порівняємо ті ціни там, що там нам вийде, подивимося. Ну, температура зараз воздуха теж гарна, десь більше 30. Ну, вода така прохладненька. Бажає трошки бути краще, мені нормально, але так хочеться більше водички. Там певно зразу 20 вона має, 19-20 десь тако. Ну, в цілому нормально. Вже 2 дні відпочиваємо, другий день. Вже відійшли від дороги трошечки. Як кажуть, булки наші трошки втомилися на мотоциклі, але гарно. Поки що виключаю, зараз ми поїмо, трошки відпочинемо, потім я ще пройдуся по лагерю, палаточному, покажу, як тут виглядає це все. І потім, можливо, ще пройдусь по косі туди, в сторону, в сторону Коблєва. Тут куча різних баз, відпочинку. Покажу, як ці пляжі виглядають. Так у нас обід. Зварили дуже смачну гречку з тушонкою. Маємо салат з помідорів, з цибульки, з майонезом. І головне, що у нас є місцеве вино. Вчора ми вже трошки пробували, дегустували. Називається як? Не забув як, щось там зв'язано з любов'ю. Ось від 10 грам для апетиту винця. Ти будеш? Дякую чуть-чуть. Запашне таке. Смачно. Красота. Такі Наталка нам потужні порції приготувала. О, красота яка. Помідорку теж вона попала в таку одну помідорку, що одну порізала, вмістилася в тилку. Дуже величезна. Десь грам 400 мало, так? Салатна, смачна. Гречка дуже смачна. Вчилася її посолити нормально. Смачно. Йдемо по лагерю. Це центральна дорожка, центральна алея цього автокемпінга. От знову ж туалет є один, ще один подвійний. А там наші душові, там же ж і мойка. Просто відкриваються. Я там пишу, що і просто треба прикривати, видно, вони не тримаються. Так само і там петля стоїть, щоб вітер не відкривав. І щоб запах з туалету. Так. Так купа людей віддихає. Ось ще одна колонка. Вода ще одна. Я трошки спіла вгорі. А там ще одна вода, де жінка бере. А де ще одна? Ну там біля нас одна є. Нам 15 було. Це друга. Ти обідаєш, що більше не буде. Дивіться, так у нас тамбур великий. Одна палатка, І лише великий тамбур. Тільки у мене валяється в стороні. не. Да. Так нас віддихає. Так пам'ятаю, що по цій стороні тільки йде труба, а там з цього боку нема. Коли тут йде, набирає бока. Ну. Тут у мене
Галі готують собі. Їду. Ще одні туалети. Ось теж така. Оце ці такі ж табори мають просто великі. Там десь я бачу, десь там далі. Я заказала дві кімнати. В одну би закидають речі, а в другу спокійно. Ну, але коштує десь. Нормальна платка десь 5,5 тисячі. Якщо її з необережно ставитися, на прийом собі буде і буде. Там маніки ставлять просто маленькі. Там генератор працює, якогось чути, чуєш? Світло має своє. Те, що розводити вогонь тут не можна. Не користуватися газом. До мангалах можна. Тобто не спило це геть, якби тут по п'яні почали. Ще одна вода є, бач? То якби почали такі, як ми були в лісі, Це невеличка. А ота, здається, де чоловік вийшов да, повністю ліс. а то видиш О, по бачите, центрі. гарно. По центрі тамбур, а оце дві кімнати на два боки. О, це дуже гарно. В разі дощу ти маєш де їсти, де спати, сидіти. Пошукаєш місце. Ну так, але видиш, скільки треба місця. Це вагон, це 10 метрів треба довжини. Ну, що це таке? Видиш, це Вона і метрів 6. по дугах видно, бачимо. Ці дві дуги найвищі це тамбур, а далі то вже дві кімнати. Ну, а оце десь метрів треба 6 по довжині, щоб 6, це небагато. розкласти, а розтяжки ще. От ще одна така сама, ще більше. А це більше. А розтяжки нехай вона така сама. Ще більше. Тобто на ближче її видно, ну, така сама. Просто розтяжки складаєш близько, знаєш, близько розтягуєш. і все. Ну, це місце треба багато. Та не так це і багато, що не знайдеш такого місця. На мотоциклі це не повзеш, це дуже велика громадна палатка. Дуже багато місця займає. Є там місце, що море всередині туди. Зараз тобі сходимо місце. Я тобі покидаю піску. Тут саморобний душ зробили з потичі. Ну так, що Хоча б не буде місця. баклажки хватає для чоловіка. Подивіться. Ви знаєте, тут попробуй зайти. Тобі зразу. Я не знаю, сидіти. Ні, ну машина, звичайно, заїжджається. Ну. Ну там вже бачиш, там вже в принципі. Йдемо? Потім ми йдемо на пляж, вернемося. Може так. В своєму путі не знаєш, там є вихід, там море відніється. Ми вроді вчора стояли, люди сьогодні вже нема. Поїхали. Бачиш, там вже туалети попроще, такі давніші, з фанером. Подивіться, скільки тут місць є. А тут казали, що це був полем для жінки. Це виходимо тут. Давай. Дивіться, от варіант теж, мішки з піском як стяжки. Ну так, Теж як варіант. теж варіант. Мішки собі взяв. Піску набув, все є. І не треба там колечки десь шукати в тім піску. На пляжі все може бути, бо мішки порозставляються, собі немає. І потім висипав мішки, а ти кусочок не лишив. Ну, а якщо ти не на пляжі, десь на твердому місці, то тобі він не треба. Але сюди не прийти. А тут пісок все не йде, може по пляжу. А нічого, хтось там щось приходить. От є, видно якраз острів. Видно острів. Вийшовши до моря, ми вирішили прогулятися по пляжах вздовж узбережжя, щоб дослідити територію. Літо золоте, радісна пора, звичайно, літо запашне, відпочити себе, збиратися
Чи пройдемося ще до кінця? Пройшовшись узбережжям кілометрів 2, ми вирішили зайти в якесь кафе перекусити. Це десь якраз центр є, десь, я так думаю. Від 20 до 50, 30, видно, 50, Нормальні ціни. котлета 25, люля кебаб 40, вона від дома 30, 50, такі ціни, як ми їмо там. Молочний коктейль, тут 35 гривень, а я там собі робила за 25. Значить, це дорого. Одна літра 2 гривень. Вечері кросовочний обід. Який п'ятий? Ти маєш ці сужики. Має бути добре, ні? Не треба. Можна зараз купити тоді, якщо тут є. Після вокали, які добре. Крім базара, у селищі також є багато сучасних магазинів, які обладнані хорошими морозильними камерами. Практично завжди можна придбати свіжий хліб, булочки, м'ясні та молочні продукти, ну і, звичайно, риба, яка тут в асортименті. Чи це з біжининою? Есть. Цілий? Ні, 77,50. Мелочі мова? Отак. Ми їмо. Маємо 2 солянки. Маємо пюре з відбивної, наталки, плов і салатик. Компотики теж. Подивлюсь, що це потягне. Тут ми прийшли, ця вуличка, дуже багато на цій вуличці різних цих базів відпочинку, море всякі. Така вона рибаковка. Є густонаселені вулички, там купа ресторанчиків, всяких барів, всяких кафешок. І поміж них теж палаточний городочок. Теж можна стати, теж дешевка, певно, тут. О. Рибаковка, круглосуточно, кемпинг. Как вас звать? Гарик. Гарик. Это кемпинг у Гарика. Будем знать. Мы не знали, первый раз заехали, там стали, то, что нам показали, там дорого. Там было, до нас говорят 120 с машиной, сейчас сказали 240 вроде. Вот машина, вчера был там, ребята. Приехали сюда, да? Приехали сюда. Ну, видите, как у вас отлично. У меня вот такого рассказать. Детей вообще ничего не даю. У них маленький. А где у вас туалет и душ? Тогда. Так, А, отлично. первый есть. и крайний туалет, и середине душ. Ага. Вон там возле машины вода, на столбике розетки, свет. Есть, отлично. Видите? Есть. Море вот. А что у вас никакой рекламы, что мы не знаем? Ну, пока В интернет мы поставить. Поставим попозже. Потому что вот люди не знают, я приехал, куда попал, туда попал. Так мы к вам и заехали. А решили. море вот рядом. Ну, хорошо, будем знать обязательно. В всяком случае, на другой год точно заедем. Уже знаем где. Спасибо. Куда? Сюда? Гарно. Ага. Ща. 30 з людини, 10 і 20 за машину. З нас 10, мені казали. Мені буде записано. Дивись, видиш, а ми не знали. Попереду Треба все знати. це вже пізно переїздити. Та ясно, вже до мене колеги. Дивись, як ми раніше дзвониш, питаєш, чи є місця. Так. Та я ще такого десь пару зайти, де є палатки Це знати. не є дорого. Це дуже дешево. Це нормально ціна. Це взагалі 70 гривень виходить. І близько теж було можна. Ще й ближче ці всі базари, це все ближче. Ну, це правда. Рядышком. І ще й краще буде охорона, тому що мало тут людей. Але людей тут щось много. Ну, Там дуже я бачу. десь класно. Одна за одну. Це половина. Просто таке загально прийняте. Ну, то, що в інтернеті є.
Ми вже вийшли на окраїни. Тут теж є пляжі гарні, але там от видніються, там далеко за тими кущами, ще великі бази, такі давні, ще радянські якісь видно. Альбатрос, це пляж. Ну, там одна база, вон там видніється, там далі друга. Ось це ще стоїть пляж, дитячого табору Альбатрос. Теж кемпінг, бачиш? Теж нормально на цьому березі. Здрасте. А не скажете, что здесь стоит стать? Полтинник. А? Полтинник. 50. Нет, 50. в смысле, я не знаю. Ні, на сутки, з машини за сутки скільки. До вечера полтинник. А су- Спитайте тому Ну, Вот там? це вже 100 буде. Ага, спитаю. Ну, сутки 100. Ага. До вечора. 50 машин, а 40 палат. це за сутки, так? Не зря на столько людей, да? Ага. А вода здесь есть у вас? Да. И туалет душевой тоже, да? Душевых нету, туалет есть. Спасибо. До свидання. Ну, тоді той, де ми стоїмо. Ну, Там условия якраз. тут взагалі так важче. По-спартанськи. Тут їх взагалі не можна щось. Тут було настільки тут брудно, там той хоч прибирає. Ну. Ну і після моря чим ти будеш мити? Бутилочку води, а де її взяти? Де станку? Вода є, кажеш. Береш і береш, ти собі в миску ти. Ясно. Мусорики не вивозять, то тут. Ну, да. Ні. Треба так, щоб погодяти. Йдемо вже, пройдемося далі. Пішли далі. База відпочинку, поштовик. Ось теж якийсь кемпінговий городок. В кінці. Бачила? Ось там теж ще одні палатки стоять. Чим далі від центру цивілізації, тим умови погіршуються, стаючи практично спартанськими. Ну і, звичайно, ціна падає до нуля. А здесь берег платный, скажите? Бесплатно. Можно оставаться так? Социальный. Да. Здесь Советский Союз. Ясно. А здесь вода какая-нибудь есть питьевая? Нет. Все надо с собой иметь. Да, лучше с собой. Ну, есть, конечно, можно найти. А душа здесь тоже нет? Нет. Но надо все с собой привезти. У нас море целебное. 2 недели потом купаться нельзя. Чтобы подольше Чтоб сохранять. соли это, чтоб всё. А можно свои отдавать из коленей соли, да? Да. Нет, точно бесплатно здесь, да? Конечно, то, ну что видно. Потому что здесь Не, всюду, ну, ничего всюду нет. требуют деньги. Нет, туалета нет, воды нет, ясно, Туалет что есть. бесплатно. Туалет Есть? вот там в хащах такой тоже советский. Ну это Деревянный понятно. такой. Не, О. ну если нет деревянного, значит это бесплатно. Да. Все понятно. Не стоит мусор вместо туалета и ничего подобного. А дальше там же все тупик, да? Ну вот, Вот до... местный. до... Другой раз на цьому пляжі. Вон где столбы. Ага. Він і гроші збирає. Нет, А там же это село, да? понятно. Вот это Там туалет. село уже. Ну тоже село, да. Но уже за обрывом там уже нема пляжа. Ну, Вот ну, это где вот обрыв это начинается, там туалет, пляж. А с той стороны там что? Там же Коблево или... Ви з Коблево якої за этим поворотом. Ви з Там же якої Коблево. газети? Какая газета? Мы отдыхающие. Ще одне житло. Ось так виглядає. Номер телефона. Ще одна вивіска цікава. База відпочинку «Дельфін». 300 метрів звідси. Номера різні є. Така база. Вечір третього дня в кемпінгу в Рибаковці. Як кажуть, погода зіпсувалася, хоча дощу і не було, як обіцяли, що може бути вночі. Але досить прохладно, вітер, море похолодало, теж вже не купалася сьогодні. Гуляли багато по місці. До речі, от тент на мотоциклі
вичитав в інтернеті, що дуже добре його защіпати під низ, щоб вітер не здував. Дійсно так, тому що без нього зразу тікає цей тент. З тим защіпкою дуже добре. Зараз ми зібралися з Наталкою і Ми йдемо. далеко не підемо, тому що почав накрапати дощ. Ну, йдемо по можливості. Отак чуть-чуть підемо. Але ти бачила, що я ще не відчуваю дощу. Я просто чую, що на мене капає. Так? Так, тільки. Капелюх не береш. Ну, що він мені поможе? Дощ. Люди в капюшонах. Бачу чоловіків в банних грубих халатах ходять. Ми такі мужні тижні. Ось така хвиля зараз. Так передає наш кейпі з моря. Обгороженою сюди сіткою, тільки є декілька Ой, як проходів сильно відійшло. на море. Декілька проходів є, а так то все нормально такого. Тепер йдемо в ту сторону, яка в сторону Очакова, бо в день ми досліджували той бік, в сторону Коблєва, ходили там далеко, попередні зйомки. Тепер в сторону Очакова. Там вже в кінці кажуть, що якісь такі багаті дачі, тих всяких прокурорів, начальників, що там вроді би не пускають далі. Але там от видіється впереді та кафешка, таке здання кирпічне. Там ми вчора вечеряли, їли шашлик. Я йду багряним садом, туман ляга на листопади. Тут колись ходили рядом, а навкруги весна буяла. Ой, ви очі волошкові, мов троянди, пелюстки в устах. Стан твій ніжний, смерековий, ти веснянко моя чарівна. Не забудь мені ті ночі, цілунок вуст твоїх медових, і тепер так серце хоче в уста твої відчути знову. Ой, ви очі волошкові, мов троянди, пелюстки в устах. Стан твій ніжний, смерековий, ти веснянко моя чарівна. Минають, зове душа, прийди, кохана, ти повернешся, я знаю, моя любов, моя жаданна. Ой, ви очі волошкові, мов троянди, пелюстки в устах. Стан твій ніжний,
веснянко моя чарівна. Ой, ви очі волошкові, мов троянди пелюстки в устах. Стан твій ніжний, смерековий, ти веснянко моя чарівна. Так, прогулюючись, ми дійшли до ще одного невеличкого пляжа, який належить базі відпочинку під назвою «Християнський табір». Вигляд пляжу зараз не дуже привабливий, так як зараз відбувається відплив, вода відійшла, але самий берег гарний пісочок і видно, що він тут не дуже глибокий. Про цей лагер ми читали ще вдома в інтернеті, тож зараз, розпитавши людей, прямуємо саме туди. Ми знайшли знову ж таки, шукали і знайшли цей християнський лагер. Тут недалеко, але якось так за такими якимись базами так він захований. Цікаво, що. Да. Дивіться, тут палатки якісь такі однотипні. І це їхні. Це те, що я казав, що встановлені палатки на піддонах. Їхні там. Так, це я пізнав сторону. Це вони поставили ці просто стоять їхні палатки, тільки там мати з собою простині, там написано, подушки. Де собі там матраси там вже є. А от тут Можливо. ось там дорога. Ну, виважно якісь ще однотипні. Нам треба адміністратора. Зараз знайдемо. Я ж думаю, трошки далі треба йти тут. Та не так далеко. Даний лагерь оснований одною з християнських релігійних течій. Тож на території діють певні правила. Так, наприклад, забороняється вживати алкоголь і тютюн. Для відпочиваючих підготовлені палатки з матрасами, встановлені на піддонах. Також пропонується трьохразове харчування. Усе це в комплексі харчування і проживання коштує 180 гривень з людини в сутку. Може, я б не поїду. Ну, не файно. І теж ще запитаю. Палатку ми не подивитися? Напевно, він каже, що можна. Ну, давай. Ну, там якась відкрита хлопів є. Ну, давай, наприклад, щоб учись подивитися. Ну, глянути. Це 6-61. Просто наперед треба дзвонити. Так, І домовлятися. на скільки днів ти хочеш? А ну, відкритися. Ну, тут нікого немає. О, дивися. Відкривай. А, Ти там береш видно. тільки свою постіль, не гайдеш. У вас є подушки, береш Ну, тільки грубі свої матраси, дивись, як файно. Є. І збоку є де місце поставити. На цьому. І високо. А тут є тамбур, кладеш, що Ну. хочеш. А там збоку є. Тим більше практично готувати тут не треба нічого. Ти там будеш їсти 3 рази в день. Якщо немає ще й свої матраси, то бачиш, де там. Ну так а це ті, що плавають на цих матрасах. Ну. Мають свою посуду. Ну тут вже так якби. Давай туди підемо, в той бік ще подивимося. Але бачиш, немає своєї посуду, то своє маленьке посуду можна. Ну так, ти можеш каву собі зварити, в принципі, тут, якщо хочеш, десь зранку ще. Думаю, Ти що. будеш на місці топити. Ну. Ну Ми що, ж можемо- мова? Тут не можна курити. Але ви ж можемо взяти навіть стільчики і стол. Тобто ти можеш їх поставити біля палатки. Столик. Ну, але так, ось. 10 гривень заплатив. Да? А що там Не ще можна десь? їх знайти, не можеш сказати. Тільки питаєш, нема такого, нема такого. А я щось думала, напевно, що в цьому тупичку. Ну, тобто я Подальше від усіх. Я бачу поганіше, що десь тут оцей тупичок, але не міг зрозуміти де. Бачиш, не просто обмежена кількість палаток, але якщо не таке, Ну є тут трохи палаток, тут до сотні палаток. так, але ви заїжджає 150 чоловік, це двохмісна палатка. Ну так. Да. Бачиш, це свої палатки. Можна і своє стати, бачиш, якби, Якби не наприклад. було місця. Береш собі своє теж Ну, і на всяк випадок можна взяти своє. таке саме береш собі свою палатку і собі Нам все поселяєшся. одно треба палатку, бо ми переїжджаємо 2 дні. Так. Нам треба. Так що палатку собі береш, яке місце, то кладеш, не є, то. Але тоді ти не береш, ну, як такої є. Так, так, так. І всі кажуть, це не дорого. А це, до речі, стандартна палатка, просто це внутрішня, а це зовнішня, бачиш, скинута. Бачите, там. Десь тільки там купа Так, палаток. ми йдемо, йдемо. Та йдемо, йдемо.
цікаво. Але странно, дивіться, ну я думаю, що він існує тут давно, чому там не Ні, вони розповідали? тільки, по-моєму, 2 роки тому приїхали з Криму. Вони стояли в Криму, там в інтернеті пише, стежка Ну, такі. нехай, це ж не є таке, що це можна склати. Ну просто бачиш, вони християнський вдома лагерь. теж не. І вони такі, ну, тихонькі, не афішують багато, не це в інтернеті є, то є собі. Наприклад, таке, як я прийшла їсти там в столову, а там дим і прямо мені нехай навіть якби дорожче було. Та це не є дорого. А якщо такої собі якоїсь забаганки, пішов не спити. Так, якщо ти платиш 120 гривень за палатку, І плюс ще тут- проїжджаєш 200. а тут ще 60 добавок від Це з'їду. там доходом, що ви сказали. Ну такого просто, порожність подивимося. Аж не понумеровані. Та, щоб не заблудився. Ну так, як ти знаєш, йдеш чужо. Ну. А туалет у них... Там на початку. Там, отам муровані є, отам далеко відвіється. Де тебе? Щось там є такі, А, бачиш? бачу. А де тут теж стінка? Ну кажуть, що на початку муровані якісь є. Керамічні, такі, що зливаються бачки. Ну, тим більше, супер Ну, це взагалі. гарно зробили. І ця сума могла би бути навіть вищою. Я не знаю, що вони там готують, ну, але рахуй. що б вони не Але я читав, готували, що кажуть, що дуже велике меню, що навіть каже Саня Рибанович, чоловіки то задоволені, що типу, жінки освобождаються від. Ну, ясно, якщо ти їдеш до Ну. Це треба знайти все. Я все знайшов був, щоб А ти ще треба півроку. поїхати до них подивитися. Знаєш, не з червня по серпень. Та навіть не щоб буде. Можна пробувати, скажімо, таке, як липень їхати вже. Ще не вижу тут, де би. Ну, Я поставив би десь мотоцикл, попросив бися. Ну, так. Ось ви телефон, а там машини, що люди під'їхали машини. Де? Люди приїхали машини, не пішком вже їм йти. Де машина? Ну, Ага, так. бачу. Та біля палатки стали. Ну так, в принципі, Десь там збоку. тут є місця. Та. Десь там Є в збоку теніс та можна їхали. пограти в Щоб волейбол. нікому не мішало, поставили. Та мотоцикл, не буду запхаєшся. Тільки ми сюди зайшли, так? Та-та. А є машина, одна, друга. Під'їхала машина ще одна. Ну, даже машину поставиш, де стало, там попадеш, чехол натягнув. Там ще електрики Вон куча. туалети я бачу, вон туалет не йде. Електрики куча, бачу, там навіть Бачиш, столові. так, столі заряджаєш, їх бачу, смартфони заряджаєш. Ну, удобно, що собі вже все так є. З собою тут береш просто, не треба. Просто більше тільки, ніякого. просто І наволочки. наволочки. Так. І душі, бачиш, після Ну моря. там то все пише в інтернеті, там є, то все знято. Бо це я впізнав просто був по фотографіях. Там є і відео. І ще там пише, що там можна навіть в нього цей тут, ну, власник, то дає в оренду навіть лодку можна взяти і на рибалку поїхати. Ну, це таке, ну, поки Ні, мати цікаво. знати, з чим їхати. Дає снасті, дає лодку. Можна. Ну, таке. Ні, ну це цікаво. Своє бачите, А своє. коли все. вийдемо по дорозі, подивимося, як це. На пляжі не йдемо, так? Ну, Йдемо на дорогу, так. Ми їх знайшли, подивимося, як не попав.